Транспорту публік дичає експерту. Дичає експерту. Дичає експерту. Кишинёв.У. Департаменту Б.Ма. Машина карі домі. Чи бач курня спрямо? Іде, ну я не маха, сі пєхні, кумарту, і варіант. Та ладно, кумар, курня рай стала. Чи душ до ульбі? Ну, ти нам ще посередні, я бач, чи карантаці не бути. Тека, Йоанна, до Сару, бригер, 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 Ауто, вот они Я сидучий на базін, чи шваги ноту. Шалом, ви тут з вами не такого. Я вам кажу, що це рішення на базін. Ми так план, де тут немає.